Вони все ще пам'ятають біль війни. 15 лютого на річницю виведення радянських військ з Афганістану у парку Древлянському біля обеліску воїнам-інтернаціоналістам зібрались учасники бойових дій на території інших держав. Схиливши голову, вони вшановують тих, хто віддав своє життя на чужині. День вшанування учасників бойових дій на території інших держав встановлено згідно з указом президента України. Ця дата вибрана не випадково. Бо саме 15 лютого 1989 року завершилась радянська військова інтервенція в Афганістані. Через горнило тієї війни пройшло 160 тисяч українців, більше 4 тисяч загинуло. Забути їх ми не маємо права, наголосив міський голова Володимир Москаленко під час мітингу реквієму. Ми поважали, поважаємо і будемо вас завжди поважати за ваш подвиг. І з великою повагою, пошаною відносимося до всіх інтернаціоналістів. Більше 20 країн, де наші хлопці воювали, відстоювали нашу державу. Я думаю, що ми повинні бути об'єднані. У нас є одна держава, у нас є одна мета – зробити її заможною, багатою для всього населення нашої держави. Я вас всіх вітаю і бажаю доброго здоров'я, в першу чергу, щоб ви, ваші родини, менше знали те, що ви в цей час пережили. Під час своєї промови міський голова відмітив роботу Коростенської міськрайонної спілки ветеранів афганської війни і воїнів-інтернаціоналістів, які сьогодні займаються військово-патріотичним вихованням молоді, допомагають батькам загиблих воїнів-афганців, відвідують місця поховань своїх побратимів. Нині у складні для України часи воїни-афганці знову проявляють героїзм і мужність на сході країни, захищаючи незалежність та суверенітет уже своєї країни. Тож хвилиною мовчання та покладанням квітів присутні згадали всіх загиблих воїнів-інтернаціоналістів. В цей день хочеться всім вам, вашим родинам побажати насамперед здоров'я, благополуччя, процвітання всім вам, нашому місту, нашій державі. Слава Україні! З нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав, за дорученням народного депутата України Андрія Пузійчука, Володимир Москаленко вручив грамоти та годинники двом воїнам-інтернаціоналістам. Подяки від народного депутата України Володимира Арешонкова воїнам-інтернаціоналістам вручила його помічниця Олена Шахрай. Ми пам'ятаємо кожного воїна-інтернаціоналіста. Ми пам'ятаємо і низько вклоняємося всім матерям і батькам, які виховали герої. Тож хочу побажати вам мирного неба над головою, міцного здоров'я, злагоди та добробуту у ваших родинах і довгих років життя. Шановні воїни-інтернаціоналісти, бажаємо вам міцного здоров'я, добра і злагоди, достатку і довголіття, мирного та довгого життя.